Ще у 2017 році до редакції М-студіо звернулись мешканці багатоквартирного будинку по вулиці Підгорянська, 98 у Мукачеві. Зі скаргою на нашестя велетенських тарганів. Люди бідкалися, комахи проникали у квартири з усіх можливих щілин. З того часу пройшло 3 роки, але ситуація практично не змінилася. Вони повзуть дуже швидко, на всі етажі, де лише якісь щелі є, вони повзуть і заважають і дитині взагалі. Вночі йде щось гріти, нагрівати, їсти, їх на кухні багато. І днем, і ночі таракани великі, в під'їзді, в квартирі. В общем, боротися з ними треба, а не знаємо як. Так, вони піднімаються по етажці, вплоть до 5-го поверха. Тобто не лише на перших поверхах. Звертались і в ЖЕКи, травили. Жінка додає, що у 2017 році відповідні інстанції все ж двічі приїжджали і троїли тарганів. Але це не допомогло усунути проблему. Комахи розмножуються зі швидкістю світла. Відтак доводиться щодня справляти з ними самотужки. Свої якісь методи десь в інтернеті відчитуємо і беремо всякі гелеві шарики, робимо на базарах, купуємо. Допустимо, у нас в етажках та й не будуть, бо ми кооперативний будинок, у нас в принципі ніхто не прийде, якщо ми самі мешканці не будемо цим займатися. Ну, але от є будинки, де і ТВ-сервіс, які би могли хоч щось зробити. Тож пані Ольга знову звернулася з цією проблемою в компанію, що обслуговує багатоквартирний будинок, в якому вона проживає. Звернулися в санепідемстанцію в першу чергу, щоб вони обробляти, чи прийдуть взагалі, чи щось буде зроблено. Казали, спочатку йдіть в нас ЖЕК. Я звернулася в ЖЕК, записали номер телефону, сказали, чекайте, ми вам передзвонимо. Аби дізнатися, чи дочекається пані Ольга дзвінка, чи розглянуть її заяву і хто ж має відповідати за усунення таких шестиногих проблем, і ми навідалися до управляючої компанії. Тобто я прийшла з цією проблемою до вас, я вчора дала номер телефона. А чого не прийшли? При чому? Я вчора була. Вчора була, там секретарці номер телефона, який я надала, і мені сказали, вам зателефонують, скільки доба пройшла. Питання, тобто не передзвонили, що хоча б дати знати, коли прийдуть. Я не буду місяцями чекати. У мене діти ростуть при цих тарганах, носійчики всяких інфекцій. Є питання, які систематично ми контролюємо, а є питання, які ми відреагуємо після звернення. Дивіться, от, скажімо, питання про тарганів ми маємо робити вже по заяві. Це не є занесено в квартирну плату. Добре, можете розглянути ось цю проблему? Що... Та ми не можемо, ми розглядаємо такі питання. Тут, і двері, і таргани. Тож сподіваємося, керівництво компанії дотримається обіцянки і відреагує на цю та чимало інших заяв про проблеми, які туди приносять жителі багатоквартирних будинків по вулиці Підгорянській. Більше про них у підсумковій програмі «7 днів».